Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. На події у Миколаївській міській раді відреагував голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Він звернувся до миколаївців. В обласній державній адміністрації з'явилися перші коментарі щодо імпічменту Олександру Сінкевичу. За оцінкою юридичного відділу облдержадміністрації, депутати міської ради скористалися своїм правом, яке передбачено статтею 79 Закону України про місцеве самоврядування. Процедура була витримана у певній відповідності до закону. Рішення вступило в законну силу. Голова обласної державної адміністрації зазначив, вибори як міського голови, так і до міської ради мають відбутися у законний спосіб. Після консультацій з народними депутатами України від Миколаївщини та членами громадської ради при обласної державної адміністрації я дав доручення юридичному відділу відпрацювати законний механізм звернення до профільного комітету Верховної Ради на предмет припинення повноважень міської ради. Олексій Савченко має намір звернутися до Верховної Ради з поданням про розпуск Миколаївської міської ради. Триває судовий розгляд справи Миколи Романчука, екс-заступника голови Миколаївської облдержадміністрації. Колишньому чиновнику інкримінують хабарництво. Засідання розпочалося з виступу свідків. Одним із присутніх був Віктор Овчар, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Південний термінал». Я помічник на общественних началах. У мене не було ніяких, так сказати, таких офіційних обов'язків. Я був свободний чоловік, я мав в будь-яке час приїжджати. Или по просьбе Николая Павловича мог приезжать и общаться. Ну а было такое, что когда начинал, мы и в район мог с ним выехать, потому что людей много было. А вже в деталях Віктор Овчар відповідав на питання про перебіг подій саме 3 червня 2016 року, коли відбулося затримання. Військовий прокурор Південного округу та судді прискіпливо розпитували свідка про обставини того дня та осіб, що контактували з ним та самим підозрюваним. Тож він у вас тут розуміє, що він залишив якийсь сверток, так? Совершенно верно. А скажіть, будь ласка, де він цей сверток залишив? Нагадаємо, судовий розгляд справи Миколи Романчука триває трохи більше року. У червні 2016-го силовики знайшли в автомобілі помічників чиновника 90 тисяч доларів США. Це частина суми, яку вимагали від підприємця за сприяння оформленні документів на видобуток корисних копалин. Згодом співробітники СБУ та прокуратури провели санкціоновані обшуки на робочих місцях та за місцем проживання фігурантів справи, в тому числі у маєтку першого заступника губернатора. Тут він зберігав валізою з 300 тисячами доларів США та ювелірні вироби. Під будівлею спецслужби виявили мережу тунелів, в яких знаходилися сейфи з золотими злитками, старовинними іконами та антикваріатом. У схованках також зберігалася чорна бухгалтерія. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На сході України бойова активність противника змістилась з Донецького напрямку на Луганський. За минулу добу російсько-окупаційними військами режим припинення вогню був порушений 12 разів. В результаті бойових дій четверо українських захисників отримали поранення та травми. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Бойовики з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї відкривали вогонь по наших позиціях на підступах до Станиці Луганської, Валуйського, Новоолександрівки, Трьохізбинки. На Приморському напрямку увечері російські найманці впродовж декількох годин обстрілювали з озброєння БМП автоматичних гранатометів та кулеметів. У відповідь військовослужбовці Збройних сил України 8 разів застосовували зброю для примушення противника до миру. Українські військовослужбовці допомагають жителям прифронтової зони, які залишаються в зруйнованих бойовиками будинках. Так, в Авдіївці бійці доставили продукти харчування місцевій родині. В лютому цього року їх будинок був вщент зруйнований ворожими артилерійськими обстрілами. Приїжджали ті ребята, дивилися, ну, мої каструлі, мої все погоріло, сонечки, з дрова з дідом рубали, пиляли. І все погорівши. Пала біда на нас. Як ми живі осталися, синочок? Не знаю, мілянки. Ну живі осталися, бачите? Жінка показує осколки снарядів, які з 2014 року і досі прилітають на її ділянку. Прилітало, га? Це град. Ну, воно йому ж таке збило. От гляньте, які прилітають це. Угу. От.
Також в зоні проведення антитерористичної операції військові лікарі 66-го мобільного госпіталю консультують та оперують цивільне населення. Можливо, вже буде нас там дишати, піддихувати. Ні, слышите, правильно? Хорошо все прошло? Да, нормально. Удобно. Військові медики консультують місцеве населення не тільки у відведенні для цього дні. Невідкладна як терапевтична, так і хірургічна допомога надається цілодобово. В основному це питання, що стосується консультацій таких вузьких спеціалістів, як нейрохірург, судинний хірург. І тому в зв'язку з тим, що таких спеціалістів фактично в даному регіоні немає. Крім того, медичні бригади госпіталю виїжджають до амбулаторій регіону для надання консультативної допомоги на місці. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Нові технології заради спасіння життя. Миколаївські рятувальники стали переможцями конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів і робіт у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Своїм пристроєм користуються вже не один рік. Докладніше у сюжеті далі. Рятувальні драбини у співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій бувають різні. Ідея про створення саме цієї виникла 4 роки тому в одного із рятувальників – Ігоря Романова. Після колективних обговорень деталей збору з'явилася 12-кілограмова надувна драбина із пожежного шлангу та дерев'яних східців довжиною 10 метрів. И создали вот такое устройство, которое, в принципе, как потом в будущем оказалось, многофункциональное. То есть его можно использовать не только для спасения на воде, а в накачанном состоянии оно очень успешно заменяет веревочную лестницу, шторм-трап. Его очень удобно подавать пострадавшим с борта судна, поскольку оно будет, не будет тонуть, а будет идти по воде. Окрім водних перешкод, дивопристрій допомагає рятувальникам успішно виконувати завдання на висоті або ж у багнюці, на снігу чи на льоді. Навіть у зерносховищах. Повітря, закачане до шлангу, робить східці більш стійкими до різного типу поверхні. Це устройство іспитується. Іспитується воно стандартним способом, тобто дається нагрузка определенна. І, в принципі, нагрузку воно це витримує, ніяких питань. Тобто спасатель може спокійно з пострадавшим спускатися, підійматися туди, куди йому потрібно. Презентували свою розробку миколаївські рятувальники на початку жовтня в Українському науково-дослідному інституті цивільного захисту. Там відбувся другий фінальний етап четвертого щорічного конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів і робіт у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Роботу оцінили. Вона стала переможцем у номінації «Нові технології». До речі, це не перша розробка наших рятувальників. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Особливу козацьку екскурсію для дітей з інвалідністю організували співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Розважально-пізнавальний захід приурочили до свята Покрови Пресвятої Богородиці. Для малечі співробітники музею підготували насичену програму. Спочатку дітей познайомили зі святом Покрови, розповіли про пов'язані із ним традиції та історію виникнення. Також гості могли особисто долучитись до деяких святкових обрядів. Покрово матінка, покрий нас і цих дітей своїм покровом, та ізбави всіх від усього злого. Козацькому роду нема переводу, і кожного разу, коли у нас в музеї приходять діти, ми їм нагадуємо, що вони нащадки своїх славетних предків. Козаки нас навчали, живіть сьогоднішнім днем, кохайте свою родину і любіть свою батьківщину. І все в нас буде добре. Якщо тут мир буде в душі, то і у нас на всій країні буде мир і добро панувати. Також для дітей підготували низку тематичних конкурсів. Малеча разом із батьками змагалась у зав'язуванні козацького пояса, сортуванні крубля куліша та вікторині на кмітливість. По-перше, це емоції. А емоції – це позитивні емоції, усмішка. Знову ж таки, це завжди прогрес, це завжди позитив, це завжди хороші емоції, це завжди здоров'я, по-перше, і це головне для наших діток. І спілкування. Головне, чого їм не вистачає, це спілкування. Малеча активно долучались до конкурсів. Діти розповідали, які вони справжні козаки. Сильна мудрая. Загалом до заходу долучилось понад 20 дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. На наступну зустріч організатори планують запросити старшокласників та дорослих.
Мы столкнулись с такой проблемой, что дети-инвалиды, и особенно дети-инвалиды детства старше 18 лет, они приречены сидеть в четырех стенах. Поэтому мы делаем все для того, чтобы вывести их на простор, ознакомить их с родным краем, ознакомить с традициями нашего народа. Співробітники музею вже два роки співпрацюють із сім'ями з громадської організації «Усмішка дитини». Вони планують і надалі підтримувати цю традицію. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.